Так, добрий день усім, ще раз ще у нас добрий вечір. Ми з України, да? Ми з України, сьогодні, да. У нас буде практичне заняття номер 4. Так, я, як і в минулий раз, відео виключаю. Оксана Валентинівна, мабуть, також виключаєте. Да. Оксана Валентинівна з нами сьогодні допомагає. Відео, щоб просто було все добре видно, значить, практичне заняття номер 4 – лінійні та білінійні функції. Так, і у нас сьогодні з вами 9 задач. Я постараюся дуже швидко про них поговорити, і щоб все було у нас добре. Так, Оксана Валентинівна слідкує, щоб я нічого, нікого не обманув. Так. Так, поїхали. Значить, задача 4.1. Довести, що композиція лінійних відображень є лінійним відображенням. Да? Значить, ця задача, вона є допоміжною і буде використовуватися трошки пізніше сьогодні. Ну, здається, от навіть у другій задачі ми її будемо використовувати. Значить, нагадую, що лінійне відображення це задовольняє дві умови. Значить, перше, що f від x плюс y дорівнює f від x плюс f від y. І друга умова. Ну, зрозуміло, що це для будь-яких x, y з векторного простору V. Да? І друга умова, що f від лямбда x дорівнює лямбда на f від x. Це для будь-якого x з простору V і для будь-якого лямбда з поля P. Тобто у нас задано було векторний простір V над полем P. Так от, ці дві умови можна об'єднати в одну умову, яка виглядає таким чином, що f від лямбда x плюс мю y дорівнює лямбда f від x плюс мю f від y. Оце лінійність, і ми будемо перевіряти її. Замість цих двох умов рівносильну умову цю. От. Зрозуміло, да? І виходячи з цього, так, можна вже очищувати, да? Так, так. І виходячи з нього, значить, дивимось, якщо у нас задано три векторних простори L, V і P, L, V і W над полем P, і задано два відображення F з L у V і G з V в W, то тоді ми можемо перевіряємо лінійність композиції цих відображень, да, G після F. Тобто ми над лямбда X плюс μ Y спочатку застосовуємо до нього відображення F, а після цього відображення G. Так от, оскільки F лінійне, то ми можемо розписати це внутрішні дужки, оці внутрішні, воно не виходить. Внутрішні дужки, значить, що розписали, далі, оскільки G лінійних, то ми розписали і його. Тобто виходить, що композиція двох лінійних відображень є лінійним відображенням. Так, з цього приводу питання є? Немає, все зрозуміло. Добре. Рухаємось далі. Значить, 4.2. З'ясувати, чи буде лінійною визначена на звичайному тримірному просторі W3 функція. Значить, ну, в нашому випадку, нагадую, лінійна функція – це коли у нас давайте трошки ще. Наша ще функція лінійна, якщо це так, якщо у нас є векторний простір V над полем P, так от F буде лінійна, це якщо ми, точніше так, умова функції, це те, що F відображає векторний простір у поле P. Ну і лінійна, це ця умова, що ми щойно сказали, що F від лямбда x плюс ну y дорівнює лямбда. Значить, це функція лінійна, що f від лямбда x плюс мю y дорівнює
лямбда f від x плюс мю f від y. Так. Оце те, що функція, оце функція і лінійна. От. Так, я очищую. Ми перевіряємо, так, так. Да. І ми перевіряємо. Значить, дивіться, в першому випадку у нас, ну, знову ж таки, там будуть приклади обманки. Значить, перше перевіряємо, це дійсно функція, тому що ми відображаємо вектор v у скалярний добуток. Скалярний добуток – це число, тобто елемент поля P. Значить, дійсно все виконується. Ми кожному вектору ставимо відповідність числу, да, елемент поля. Але це не буде, це буде функція, але це не буде лінійним відображенням. Чому? Тому що, наприклад, не виконується друга умова з лінійності, тобто якщо у нас фі від лямбда в, то це скалярний добуток лямбда в на лямбда в, з кожного з множників виносимо лямбда і отжимаємо, що це буде лямбда квадрат в на в. І це дорівнює лямбда квадрат фі на в, і зовсім не дорівнює лямбда фі на в. Mm-hmm. Да? Наприклад, якщо лямбда відмінна від нуля і від одиниці. Mm-hmm. Тому це відображення не є лінійним. Так. Якщо це, якби, ну, у нас поле, звичайно, простір V3, це над полем дійсних чисел. А в полі дійсних чисел, крім нуля і одиниці, є ще елемент. Тому тут однозначно відповідь ні. І, Оксана Валентинівна, якщо є питання, перебивайте, щоб у нас... Ні, я зрозуміла, так. Відео було коротше трошки, то ви перебивайте, не соромтеся, щоб швидше було. Я тоді, якщо нема питань, я рухаюся. Нема питань, давайте до Б. Б, значить, так само дивимось, у нас є А і Б, це два ненульові вектори. Значить, і кожному вектору В ставиться відповідність така конструкція. Ми спочатку вектор А скалярно множимо на оцей, вибачте, векторно множимо на вектор В, отримуємо вектор, оце А на В вектор. А потім його скалярно множимо на вектор b. Тепер далі. Значить, і в результаті ми отримуємо скаляр, тобто це буде функція. Тепер, чому це буде лінійна функція? Тому що це у нас композиція лінійних відображень. Тому що скалярний, вибачте, векторний добуток – це лінійне відображення. Воно лінійне по кожному аргументу. І скалярний добуток – це також лінійне відображення по кожному аргументу окремо. І оскільки змінна стоїть лише в одному з множників, як при першому відображенні, так і при другому, то це дійсно буде лінійне відображення. Композиція лінійних. Тепер далі. В разі лінійності знайти ядро цієї функції та координатний рядок в базисі ІЖК. Значить, що таке ядро? Ядро – це множина всіх тих векторів, які переходять в нуль. І тепер дивимось. Насправді оця конструкція – це є не що інше, як мішаний добуток векторів А, В і Б. А мішаний добуток векторів А, В і Б дорівнює нулю, тоді, коли у нас... вектори А, В і Б будуть компланарними. Угу. Тобто значить, треба це довести. Що довести? Ну, то, що вони компланарні. Ні, якщо вони компланарні, не треба доводити. Це якщо вектор В компланарний з векторами А і Б, то тоді він лежить у ядрі. Ось так. Так, да. Угу. Множина складається з усіх векторів В, які компланарні з векторами А і Б. Тобто у нас виходить, що якщо, наприклад, ось у нас площина, ось у нас вектор А, наприклад, да, ось вектор Б, то будь-який вектор В, який лежить в цій площині, він буде, тобто площина, яка породжується цими векторами А і Б, вона буде утворювати ядро. Але, можливо, тут ще який випадок. Вектори А і Б можуть бути просто колінеарними. Да? Наприклад, ось вектор А і вектор Б. Да? Ось вектор А і вектор Б. Тоді будь-який вектор В буде з ними компланарним.
А значить, тоді ядро буде утворювати весь векторний простір. Угу. Тобто або ядро утворює площина, яка породжується векторами А і Б. Так, як і лежать на площині. Це або... якщо вектори А і Б не колінарні. Угу. А якщо не колінарні, то будь-який вектор буде лежати в ядрі. Тобто він буде переходити в нуль, в нуль при цьому відображенні. Угу. Так, є питання з цього приводу? Зрозуміло. Далі ми розписуємо все, так? Так. Да. Тепер, значить, це геометрично, і, в принципі, на цьому ми описали, значить, це тут має бути ясно. Тепер нам треба знайти координатний рядок в базисі ІЖК. Тобто це ми маємо знайти... ну, от ті коефіцієнти, на які треба домножати координати вектора В, для того, щоб мати нашу функцію. Да? Значить, ну, тобто, дивіться, якщо у нас задано вектори А координатами ХА, ЄГРЕКА, ЗА, вектор Б заданий координатами ХБ, ЄГРЕКБ, ЗБ, вектор В заданий координатами XV, YV, ZV, то фі від V, це просто записуємо, значить, за умовою, тепер за означенням, да, це мішаний добуток, і за властивістю мішаного добутка, ось у нас є формула. Так. Нам треба знайти, які коефіцієнти будуть у нас біля XV, YV і ZV. Тобто це треба розкласти, оцей визначник, за елементами другого рядка. Рядку, да. Ось ми розклали за коефіцієнтами другого рядка. І от коефіцієнти, які біля XV, це ось цей визначник. Да? Коефіцієнт біля YV, це ось цей визначник. І коефіцієнт біля ZV, це ось цей визначник разом з знаками мінус. Оце вони є координатним рядком цієї функції в базисі ЄЖК. Ось про що відповідь і записано. Зрозуміло. Так, все, можна рухатись далі? Далі. Так, далі. Довести, що ядро лінійної функції F є підпростором простору LP. Та, значить, L – векторний простір над полем P, лінійна функція F – це відображення векторного простору поле P, і нам треба довести, що всі вектори, які переходять в нуль, вони утворюють підпростір. А ще, знову ж таки, критерії підпростору ми тут маємо використати, але той же самий критерій підпростору, він записується, ну, зазвичай критерій підпростору записується двома умовами. Перша умова критерію підпростору, що для будь-яких X, Y із U, яке є підмноженою V, значить, x плюс y має належати до u. І друга умова, що для будь-якого лямбда із поля P і для будь-якого x із u, яке є підмноженою в лямбда x, також належить до u. І знову ж таки, як і в попередньому випадку, ці дві умови ми можемо об'єднати в одну умову, що для будь-яких x, y із u, які є підмноженою v, і для будь-яких лямбда і мю з поля p, лямбда x плюс мю y має також належати до u. Тобто оці дві умови замінюються перевіркою ось цієї однієї умови, яку я зараз виділю. Ось помаранчевим кольором. Перевіряємо. Да. І перевіряємо. Значить, дивимось, беремо довільні два вектори X і Y із ядра, довільні лямбда мю із поля P, і дивимося F – це лямбда X плюс мю Y. Оскільки F лінійна, то ми це розписали. Але F від X у нас береться звідки? З ядра, значить F від X дорівнює нулю. Угу.
Y береться звідки? З ядра. Також дорівнює нулю. Значить, воно належить. Значить, це дорівнює нулю, а це означає, що ця лінійна комбінація лямбда х плюс μ y також належить до ядра. Тобто це і означає, що ядро є під простором векторного простору L. Наступна задача. Далі. Чи може ненульова лінійна функція на комплексному векторному просторі набувати дійсних значень? Значить, що означає на комплексному векторному просторі? Тобто у нас є векторний простір V над полем комплексних чисел. Угу. От. І що ми хочемо, як, чи може бути така ситуація, що якщо F, що F від вектора X дорівнює якомусь числу, давайте напишемо, наприклад, число A, і щоб це число дорівнювало, щоб це число було дійсним для будь-якого вектора X із V. От чи може таке бути, що ми беремо будь-який вектор X з векторного простору над полем комплексних чисел, але значення функції буде належати до поля дійсних чисел? Значить, ні. Відповідь ні. Чому? Тому що, припустимо, що може. Тоді ми можемо знайти число лямбда, яке буде комплексним. Да? Тобто воно не буде дійсним, там буде присутня уявна частина. І беремо довільний вектор x, який належить до вектора L без ядра. Да. Так от дивіться, чи може, тут важливе слово, я ще не нульова. Тобто обов'язково існує не нульова, це означає, що обов'язково існує вектор, який переходить не в нуль. Тобто ось тут в множині L без ядра обов'язково існує вектор якийсь. Ядро – це всі вектори, які переходять в нуль. А от слово не нульова, оце означає, що обов'язково існує вектор, який в нуль не переходить. Тобто він не з ядра. Так, так, він виходить, не так? З ядра. Угу. І тепер беремо, значить, беремо, шукаємо f від лямбда x. Оскільки функція f лінійна, то ми лямбда можемо винести за дужки. Так. F від x, за нашим припущенням, це дійсне число. Де це воно у нас? F від x дійсне число. А, бачу, так. Да. Угу. F від x це у нас це дійсне число, тому що ми так, ну, ми припускали, що таке може бути. Але множимо на лямбда, яке є, яке не є дійсним. І ми отримуємо число, яке також не є дійсним. А це означає, що ну, наше припущення не може набувати. Ми все одно знайшли вектор лямбда х, який переходить не в дійсне число. Який відбувається в недійсне число. З цією задачею розібралися? Так, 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 зрозуміло далі. Добре, їдемо задача 4.5. Задача 4.5. Зайти максимальну лінійно незалежну підсистему системи лінійних функцій, виразити через неї решту функцій системи. Значить, це задача на розуміння чого? Це задача на розуміння того, що множина всіх лінійних функцій, вона позначається L, зірочка, сама утворює векторний простір над полем P. Угу. L, зірочка, це множина всіх лінійних функцій, заданих, тобто якщо у нас є L і P – векторний простір, да, то множина всіх лінійних функцій – це позначається L-зірочка, які можна задати на просторі L. Так от, сама утворює векторний простір. Причому, якщо
L скінченно-вимірне, то і L-зірочка буде також скінченно-вимірним. Такою ж кількістю, з такою ж розмірністю. От. Оце, скажімо так, той мотив, який несе в собі цей приклад. Тобто ми маємо подивитися, що все нормально працює. Значить, ми беремо базис, і за базис слугують функції, ось ці лінійні функції f1, з яких для кожного вектора береться перша координата f2, для кожного вектора береться друга координата f3, для кожного вектора береться координата, да. І f4, для кожного вектора береться четверта координата. Тоді наші функції, от, наприклад, φ1, ось вона виражається яким чином? Це буде 5 на f1, мінус 3 на f2, плюс 2 на f3, плюс 4 на f4. І отже, це означає, що у цьому базисі f її координатний рядок буде ось таким. 5, мінус 3, 2, 4. Тобто ці коефіцієнти, які у нас були тут, вони становляться ось тут. Тобто таким чином ми переходимо, і так для кожного з векторів, да? Фі 2, фі 3, фі 4 координатні рядки. Отже, таким чином ми що переходимо? Від, скажімо так, абстрактних для нас зараз лінійних функцій до звичних векторів, до яких ми звикли. Тому що множина лінійних функцій, вона сама утворює векторний простір. Ми переходимо до звичайних векторів. І тепер задача звелася до задачі, яку ми розв'язували в минулому семестрі. Знайти базис системи векторів, максимально лінійно незалежна підсистема, це і є базис, іншими словами. Значить, знайти базис цієї системи, вирізати через нього решту векторів цієї системи. І ось воно робиться. Да? Тобто ми записуємо ці вектори у координати цих векторів у стовпчик, виконуємо елементарні перетворення над рядочками, отримуємо ось одиниці по у квадратику, да? Тут нульові рядки, оці 2 і мінус 3, і мінус 1, значить це фі 1, фі 2 утворюють базис, от ті назви стовпчиків, в яких стоять квадратики, оце ці вектори утворюють базис, і ось ці вектори фі 3 і фі 4 розкладаються через ці вектори з цими координатами. 2 і мінус 3 – це для фі 3, і мінус 1 і 3 – це для фі 2. Тобто ось ми записали, фі 3 має координати 2, фі 1, мінус 3, фі 2, а фі 4 має координати мінус фі 1, плюс 3, фі 2. Так, є питання? Чи можна рухатися? Можемо рухатись далі. Все, рухаємось далі. Так, наступна задача. З'ясувати, які з відображень є білінійними функціями на просторі матриць квадратних порядку n над полем дійсних чисел. В разі білінійності функції знайти її матрицю в базисі з матричних одиниць її жінки. Так, ну давайте тут з'ясуємо трошки за умовою. Наше перше. У нас, знову ж таки, від початку є векторний простір V, наприклад, над полем P. І білінійна функція, так, ми її позначаємо тут фі, значить, фі білінійна функція, це що таке? Це відображення декартового добутку V на V у поле P. Да? Значить, ось наша білінійна функція. Тобто вона, що робить? Вона кожному кожній парі векторів X і Y ставить по відповідність якесь число А з поля П. Ну, або елемент А з поля П. І білінійна – це означає, що вона лінійна по кожному з аргументів. Тобто, якщо ми фіксуємо один аргумент, наприклад, Y, то вона буде лінійна по X. Якщо ми зафіксували X, то вона буде лінійна по Y. От. І в результаті ми маємо отримати число. Так от, з огляду на це, знову ж таки, дивимося. Перш за все, ну давайте так, одразу скажу, там вже потім будемо дивитися, що фі 3
нам не підходить. Чому фітри не підходить? Тому що функція від двох аргументів, але вона відображає добуток матриць. Да? А добуток матриць – це матриця, і це є елемент з вектором, це буде вектор. Тобто в нашому випадку ми розглядаємо множину МН від ДР, тобто наші вектори – це матриці. І в результаті добутку двох матриць ми отримуємо матрицю, а мали отримати число. Тому от це взагалі не є функцією у цьому сенсі. Тобто має в результаті отриматися елемент з поля, а ми отримали елемент з векторного простору. Тобто не число, а вектор. Тому це не підходить. Хоча насправді добуток, хоча оце відображення фітрів, воно є лінійним. Точніше, воно є білінійним. Воно є лінійним і по першому аргументу, і лінійним по другому. Чому? Тому що у нас виконується для добутку матриць, виконується властивості лямбда А, наприклад, плюс мю Б і помножити на С, то це дорівнює лямбда А на С плюс мю Б на С. Да? Оце лінійність по першому аргументу. Тобто дистрибутивність ось така, це означає, що вона буде лінійна, але це не буде функцією. Вона буде білінійна, але не буде функцією. Але цим ми скористаємось, що це білінійна. І скористаємось одразу вже в першому прикладі. Чому? Тому що як нам отримати з матриці число? А, наприклад, взяти слід. Да. Ну, от тепер прийшов час нагадати, що таке слід квадратної матриці. Значить, якщо у нас є матриця А1,1, А1,2 і так далі, А1,n, А2,1, А2,2 і так далі, А2,n, АН1, да, і так далі, АН1, АН2 і так далі, АНН, то слід матриці – це є сума діагональних елементів. А, ну, сума елементів, що стоять по головній діагоналі. А1,1 плюс А2,2 плюс і так далі, плюс АНН. Ну, про слід, що слід сказати про слід? Давайте, може, я просто тут я оце приберу. Давайте включу конспект лекцій. Зараз, от конспект лекцій, переключилося, да? Значить, білінійні функції. От у нас є, тут здається, от, ось про слід. Ось оце про слід. Значить, і ці властивості нам потрібні. Значить, які ми будемо сьогодні вивчати? Що слід транспонованої матриці збігається зі слідом матриці А. Слід від суми дорівнює сумі слідів. Сталий множник можна визносити за знак матриці, і слід від добутку матриці А на Б дорівнює сліду від добутку Б на А. Оце ці властивості, які ну, мені легше показати, ніж зараз виписувати. Ми як і переходимо сюди. Значить, і тепер дивіться, ми з'ясували, що добуток матриць сам по собі, добуток матриць – це функція білінійна. Точніше, відображення білінійне, тому що у нас виконується дистрибутивність і множення на скаляр, те, що я виписував. А тепер дивіться, і слід, насправді, це лінійне відображення, що випливає з властивості сліду. Значить, знову ж таки, композиція лінійних відображень, функція φ1 буде білінійною. Тепер далі. От слід від різниці, насправді, дорівнює чому? Різниці слідів, про наступну функцію. Слід від різниці дорівнює різниці слідів за властивостями. Тобто, от якщо ми напишемо слід А
на b мінус b на a. Це ми говоримо про другу. Угу. Це дорівнює сліду a на b мінус слід b на a. Так? Угу. А оскільки у нас залишилося ми слід a на b дорівнює сліду b на a, то це у нас дорівнює нулю. Тобто функція фі 2, вона тотожньо нульова. Тобто у неї всі пари векторів переходять в нуль. Аж вона проста, тобто це функція, дивіться, вона, оскільки нульова, то вона білінійна, яка хочете, в цьому гарному розумінні. Тобто по ній взагалі все стає зрозумілим. Це нульова білінійна функція. Тепер фі 3, ми з'ясували, що це білінійне, але відображення, це не є функція, тому ми її виключаємо з розгляду. Угу. Тепер далі, слід суми двох матриць. Слід суми двох матриць, значить, воно не є білінійною функцією. Ну, це можна з'ясувати, чому? Бо якщо ви зафіксуєте, коротше, це давайте так, залишимо легка вправа переконатися, що вона, оця функція, не є лінійною, наприклад, по першому аргументу, якщо ви зафіксували другий. Угу. Так, значить, ця функція також у нас виключається разом з цією, точніше, оце відображення. Ця функція, як і оце відображення, вони участі у конкурсі не беруть. І фі 5 залишається, оскільки транспонування у нас, ну, для транспонування також у нас виконуються всі властивості, транспонування суми до рівня сумі, транспоновано до суми до рівня сумі транспонованих, транспоновано до добутку до рівня добутку транспонованих в зворотньому порядку, і сталий множник можна виносити за знак транспонування. Це якраз стверджує, знову ж таки, в якості легкої вправи, що фі 5 буде білінійною функцією, тобто вона буде лінійною по аргументу А і по аргументу Б. Угу. Так же, як і в А. Да, так, так само, як я, воно відрізняється тільки тим, що тут є транспонування, тут транспонування немає. Угу. Так, з цим ми розібралися, да? Так, далі, да. Тепер, значить, оце те, про що ми проговорили. Значить, оце ми проговорили перший абзац. Оце перший абзац ми проговорили. Угу. Тепер, що нам треба? В разі, значить, під нашу відповідь підходять пункти А, Б і Е. Тобто фі 1, фі 2 і фі 5. Угу. Тепер далі, знову ж таки, з властивості сліду матриці фі 2 є тотожньо рівною нулю, а тому і матриця в будь-якому базисі є нульовою розмірності n квадрат на n квадрат. Ну, тобто нам треба було в разі білінійності знайти матрицю в базисі з матричних одиниць. Якщо функція білінійна функція нульова, то матриця буде нульова, і тут, скажімо так, нічого цікавого немає. Тепер йдемо далі. Значить, базисні одиниці. Поговоримо про них. Ну, тут от краще за все дивитися на прикладі матриць 2 на 2. Ну, я сподіваюся, що так воно буде простіше за все. Значить, у нас є, якщо ми беремо матрицю 2 на 2, вона в загальному випадку виглядає таким чином. А, Б, С, Д. От матриця 2 на 2, квадратна. Да? Тобто, коли n дорівнює 2, коли n дорівнює 2, то у нас має місце ось таке. А тепер ми можемо подати це яким чином? Ми можемо подати це у вигляді А, ну, давайте зробимо, розпишу просто один раз, можливо, комусь знадобиться. Значить, ми можемо подати це у вигляді А, 0, 0, плюс 0, Б, 0, 0, плюс 0, 0, С 0 і плюс 0, 0, 0, Д. Правильно? Це дорівнює. Що ми можемо тут зробити? З першої матриці ми можемо винести А і залишиться 1, 0, 0, 0. Та плюс
другої матриці винесемо B, залишається 0, 1, 0, 0. Плюс з третьої матриці виносимо C, залишається 0, 0, 1, 0. І плюс з четвертої матриці виносимо D, залишається 0, 0, 0, 1. І оці матриці, які у нас залишились, це є одиничні матриці. Да? Значить, дорівнює чому? Дорівнює А на Е. Тепер дивіться, одиниця стоїть на якому місці? 1, 1, да? В першому рядку, в першому стовпчику. Плюс Б помножити на Е. Це один, зараз, база з матричних одиниць. Да? Значить, тут одиниця стоїть на якому місці? В першому рядку і другому стовпчику. Значить, це буде Б з індексом 1, 2. Да? Плюс С на Е з індексом 2, 1. І плюс Д на Е з індексом 1, 1. Тобто ось квадратна матриця порядку 2, її база складається з n квадрат базисних одиниць. Оксана Валентинівна, вибачте, не почув, якщо ви щось питаєте, бо мені не чути. Я питаю, кажу, що останні 2-2. Є 2-2. А, останнє, да-да-да, це я, да-да-да, це ви праві, то я це, не до... Останнє 2-2, да-да-да, то чи п'ятка. Так, і отже, якщо у нас матриця розмірності n, то у нас буде база складатися з n квадрат матричних одиниць. Це зрозуміло? Оксана Валентинівна, ви десь... Так, так, так. Я не знаю, чого ви не чуєте, я кажу, кричу. Так, да, кажу, так. Да. О, отак от краще, отак набагато краще. Так, так, так. Все зрозуміло, так. Да. От, значить, з цим розібралися. І от нам тепер треба розібратися з цими матричними одиницями, як вони між собою перемножаються. От якщо ми перемножаємо, як шукається від них слід. Так, оце я очищую. І тепер дивіться. Значить, якщо матричну одиницю транспонувати, то це просто поміняються індекси. Ну, сподіваюся, це очевидно. Да? А що, якщо у нас була 0, 1, 0, 0, якщо ми транспонуємо, то це ми отримаємо 0, 0, 1, 0. Да? Оце було у нас, що є 1, 2 транспоновано, дорівнює є 2, 1. Ну, тут зрозуміло. Да. Тепер далі. Значить, якщо ми перемножаємо матричні одиниці, значить, ну давайте це залишимо в якості легкої вправи, що їх можна, скажімо так, перемножити і буде щось не нульове, якщо ці індекси внутрішні G і K збігаються. Якщо другий індекс першої матриці збігається з першим індексом другої матриці. Тоді ми отримаємо матричну, одиницю з зовнішніми індексами I і L, якщо внутрішні збігаються. Якщо внутрішні не збігаються, то ми взагалі нічого цікавого не отримаємо. Тобто отримаємо нульову матрицю. Тепер далі. Слід матриці, нагадую, це сума елементів, що стоять по діагоналі. Значить, якщо по діагоналі у нас стоять нулі, то ми отримаємо нулі. Ми отримаємо одиницю лише в тому випадку, коли індекси і G будуть рівними. Угу. Виходячи з цього, значить, для функції φ1 і для функції φ5 нам потрібно знати оці співвідношення. Ось вони. Значить, це для функції φ1, тому що вона обчислюється, що це слід добутку двох матриць. Значить, у нас дорівнює одиниці, якщо обидва індекси збігаються, G збігається з K і I збігається з L. І дорівнює нулю, якщо ця умова не виконується. Тобто в будь-якому випадку або G не дорівнює K, або I не дорівнює L. І якщо транспонування, то у нас мають збігатися перші індекси і другі індекси. G дорівнює L і I дорівнює K. Треба було б переставити, ну вже як є.
Микола Олексійович, я трошки не зрозуміла, звідки ми це беремо? Ну, звідки ми це беремо? Це ось цих з першого рядка, ось цього першого рядка. Ось цього першого рядка. Ага, так. Тобто слід одиничної матриці у нас або одиниця, або нуль, в залежності від індексів і ж. А ці випадки випливають ось звідси. Тобто ми ось цей добуток підставляємо сюди. І ось маємо матрицю І на Л. Якщо ж дорівнює К. І буде одиниця, якщо буде І дорівнювати. Ну, коротше, просто компіляція другого, першого, другого, третього. Ну, другого, третього для цього. І першого, другого, третього для цього рядка. Просто підставити. Так, просто підставляємо. Так. Да. Перебираємо усі значення. Так, да, перебираємо усі значення. І тепер, значить, що ми маємо? Так, як я казав, розглядаємо на прикладі n дорівнює 2. Значить, тоді ми маємо 4 матричних одиниці. Ось вони. І пригадуємо, що таке матриця білінійної функції. Матриця білінійної функції в деякому базисі є, да? Значить, матриця А білінійної функції фі в базисі є. Це ми шукаємо білінійну функцію від усіх, отут от зверху ми можемо написати вектори Є1, Є2 і так далі, Єн. Збоку можемо написати вектори Є1, Є2 і так далі, Єн. І отут у нас буде, це буде фі від Є1, Є1. Да? Отут буде фі від чого? Від Є1, Є2 і так далі. Отут буде фі від Є1, Єн. Да? І так далі. От, наприклад, тут у нас буде фі від чого? Від Єн, Є2. Да, от на цьому місці. Да. Ну і так далі. Так от, дивіться, якщо ми обираємо за базис оці матричні одиниці, і вони розміщуються в такому порядку, то по факту ми от зверху можемо тут написати, оце у нас є 1, 1, оце тут є 1, 2, отут є 2, 1, отут є 2, 2, да. Ну, я тут збоку напишу, не зліва, а справа. Ось тут є 1, 1, отут є 1, 2, є 2, 1 і є 2, 2, да. Тобто от ми перемножаємо, ось, наприклад, цей елемент, це що таке? Є 2, 1 помножити на є 1, 2. Так. Ну і тепер для функції фі 1 і фі 2, просто маючи ці формули, ми маємо підставити. Ну, от, наприклад, для функції, давайте візьмемо для функції фі 1. Значить, у нас функція. Щас, секунду. Функція фі 1 шукається за якою формулою? Ось за цією формулою, правильно? Тобто це слід від просто добутку. Правильно? І що ми будемо мати? Дивіться. Якщо є 1, 1 на є 1, 1, у нас внутрішні і зовнішні однакові, значить тут ми отримуємо одиницю. Є 1, 1 на є 1, 2. А зовнішні різні, значить, тут ми отримуємо 0. Є 1, 1, є 2, 1. Внутрішні різні, значить, тут ми отримуємо 0. Є 1, 1 на є 2, 2. Тут різні зовнішні і внутрішні, значить, тут отримуємо 0. Да, тут так само, є 2, 1 на є 1, 1. Тут ЖК і Л. Значить, тут внутрішні різні. Значить, ми тут отримуємо 0.
Тут різні внутрішні і зовнішні, отримаємо 0. А тут дивіться, внутрішні однакові і зовнішні одиниці однакові. Це однакові. І що це? Тут буде одиниця. Угу. Тут буде 0, тобто ми отримаємо оцю відповідь. Угу. А для функції фі 5 це буде ось відповідь. Тобто оця друга матриця. Все, можна рухатись далі? Так. Я просто ще б написала біля тієї формули фі1, фі5, щоб ще взагалі було все зрозуміло. Як ми формуємо ці фі1 і фі5. Добре, далі. Так, задача 4-7. Працюємо ще. Значить, білінійна функція фі на просторі R3 в природному базисі задана матрицею АЄ. Тобто Є – це той природній базис, це звичайний базис 1, 0, 0. Давайте нагадаю, природний базис – це Є1, який має координати 1, 0, 0. Є2, який має координати 0, 1, 0 природні, да? І Є3, тобто той звичний, до якого ми звикли, 0, 0. Один. Оце воно, це природній базис. Да. Наше, чи має такі координати? Знайти фі від xy, якщо заданий x, вектор x, вектор y. Знайти симетричну складову фі s функції фі та ядро цієї симетричної складової. Знайти матриці функції фі та фі s в базисі, що складається з векторів x, y і z, якщо задано ще третій вектор z. І так, перше, що нам треба, це ми шукаємо фі від x, y. Тут не написав, це передбачається, що всі знають цю формулу, що всі пропрацювали. Ну, нагадаю, що якщо ми шукаємо фі від x, y, то це координатний рядок вектора x, базисі є координатний рядок, пишемо транспоноване, тому що якщо не транспоноване писати, то це стовпчик. На матрицю А цієї білінійну функцію в матриці є і на координатний стовпчик вектора Y. В цьому базисі. Наш координатний рядок у нас для вектора Х це буде 1, мінус 1, 2. Матриця А, оця вона і є ось, як задано. І координатний стовпчик для вектора Y – це 1, 1, мінус 1. Тобто те, що було записано в рядочок, записали в стовпчик. Да. Далі перемножаємо і все, очевидно, там перемножаємо, отримуємо. Тепер далі. Матриця симетричної складової. Симетрична складова от шукається за цією формулою. Наші там за відповідною теоремою. Тобто беремо, транспонуємо матрицю, додаємо до нашої матриці і шукаємо одну другу. Ось ми отримали симетричну матрицю. Да, це і є симетрична складова ось цієї білінійної функції. Якби ми тут взяли не знак плюс, а знак мінус, то ми б отримали кососиметричну складову. Так, і тепер ядро цієї симетричної складової є множиною розв'язків системи лінійних однорідних рівнянь, яка складається з цієї матриці, матриці якої є оця матриця симетричної білінійної функції. Наше, що це мінус 1, 2, 1, 2, 2, 4, ось 5 ми записали. Наше, розв'язуємо це система лінійних однорідних рівнянь, розв'язуємо її, ось отримали розв'язок, шукаємо фундаментальну систему розв'язків, ось фундаментальна система розв'язків цієї системи. Оцей вектор F, або скільки би їх там не було, вони утворюють базис ядра. Тобто ядро симетричної складової породжується оцими векторами F. Так, тут є питання? Ні, зрозуміло. Немає.
І тепер матриця переходу від природнього базису до базису F, який складається з векторів X, Y, Z. Наше, дивіться, що ми пишемо? S – це матриця переходу від чого? Від природнього базису, да, от тут до базису F. Да? Тобто ось тут у нас матриця переходу від базису E до базису F. Ось вона. І це координати векторів X, Y, Z записані у стовпчик. Тому що це новий базис виражається через координати старого. Є 1, є 2, є 3. Оці координати векторів, вони записані у стовпчик. От ще раз подивимось, що 1 мінус 1, 2 – це координати вектора X. Так, да, задане. Це вимова. Координати вектора X. Тобто вони все записані в точку. І тоді за формулою це просто ось треба за формулою переходу до нового базису. Тобто це матриця в базисі є в природньому, а це матриця білінійної функції в базисі F. Наше треба матрицю переходу транспонувати, потім помножити на матрицю базисі Е і знову на матрицю переходу. А так само і для симетричної. Оце матриця АС, це матриця симетричної складової. Транспонувати вміємо, матриці множити вміємо. Все просто. Далі. Так, і здається... А, ні, не здається. Передостання. Наші дві білінійні функції називаються еквівалентними, якщо вони визначають одну і ту ж білінійну функцію в деяких двох базисах одного простору. Не виконуючи обчислень, з'ясувати, чи еквівалентні білінійні функції. Тобто, чи можна перейти від однієї функції до іншої шляхом зміни базису. Ну, от задачу можна переформулювати таким чином. Чи можна перейти від однієї функції білінійної до іншої шляхом зміни базису? І відповідь на кожну із цих задач – ні. На кожне з цих прикладів – ні. Чому? Тому що при переході від одного базису до іншого у нас залишаються деякі речі інваріантні. Що це за інваріантні речі? Наприклад, це може бути ранг симетричної функції, це може, точніше, ранг білінійної функції, це може бути її симетричність, кососиметричність, ну і так далі. Тобто там є ряд інваріантів в лекціях. І от, не виконуючи обчислення, ми обчислення не виконуємо, але записуємо матрицю цих білінійних функцій, які задані. Да? Значить, дивіться, якщо білінійні функції у нас задані ось так, то наприклад, x1, y2, то оця двійка – це коефіцієнти в першому рядку і другому стовпчику. Ось ця двійка для пункту А. Угу. От якщо x1, y3, то тут коефіцієнт стоїть мінус 3, значить перший рядок, третій стовпчик – ось у нас мінус 3. Угу. Зрозуміло, так? Да? Да, да, да. Так само для псі шукаємо, значить отримуємо ось такі матриці. І що ми можемо сказати? Що матриця оця А, фі, вона буде кососиметричною. По головній діагоналі стоять нулі. Кососиметрична – це коли транспоновано збігається з протилежним. Угу. А ця не буде кососиметричною. Чому? Тому що тут заважає оця двійка. А кососиметричність – це той інваріант, який зберігається при переході від одного базису до іншого. Mm-hmm. Значить, вони не можуть бути якими там еквівалентними. Так само у прикладі Б. Дивимось, оця є виродженою. Чому? Тому що її визначник дорівнює нулю. Тому що є нульовий рядок. А ця є невиродженою, ну, порахуєте її визначник, ну, тут, мабуть, і очевидно. Тут теж не еквівалентні, так. Да. Так, да, значить, він буде відмінний від нуля, а тут дорівнює нулю, значить, вони не еквівалентні. І так само ось тут, значить, бачимо, ця матриця, вона симетрична,
Тобто ми можемо її транспонувати, вона не зміниться. А ця матриця перша, очевидно, не симетрична. Угу. Тобто вона загального вигляду. Угу. Наші чи вони не будуть... Теж ні. Ні, теж ні. Еквівалентні. Далі давайте. Так, і оце остання. Їх тут насправді 4 приклади, тому що дві задачі двома методами. Значить, методом Лагранжа та методом Якобі знайти канонічний вигляд симетричної білінійної форми та невиражене лінійне перетворення, яке приводить до цього вигляду. Значить, якщо у нас задані ці функції. Ну, поїхали. Приклад А. Значить, знову ж таки, ми можемо записати з прикладу А, записати матрицю, ось вона, да? Ось ця двійка, да, да. Це вона з'являється ось тут. Коефіцієнти от... при XY да. Показують. Коефіцієнти біля X, да, того YG, то це і буде елемент стовпчику YG. Да. В тому рядку YG, тому стовпчику. Значить, це ми пишемо легко і просто. І так, значить, для методу Лагранжа, ми записуємо квадратичну функцію, асоційовану з симетричною білінійною формою. У нас там є зауваження таке в курсі лекції, що у нас є взаємооднозначна відповідність між симетричними білінійними функціями і квадратичними функціями. І дивіться, це ми маємо що зробити? Усі ігреки замінити на ікси. І єдине, що тут трапляється, щоб просто зрозуміти чітко, якщо ми ікси замінюємо на ігреки, то дивіться, отут буде х1, х2, і тут буде х2, х1. Тобто ці коефіцієнти додадуться. А вони знаходяться якраз симетрично відносно головної діагоналі. Тобто симетричні коефіцієнти додаються. Дивіться, оце 2. Х1 в квадраті, ось він. Тепер оця мінус одиниця і ця мінус одиниця дають мінус 2, х1, х2. Оця одиниця, вони дають коефіцієнт який? Х1, х3, 2, х1, х3, так? І плюс 3, х3 у квадраті. Тобто ось ми записали квадратичну функцію, асоційовану з заданою симетричною білінійною формою. Так, і тепер, що ми робимо? Ми методом Лагранжа, там, скажімо, два кроки, точніше, два моменти. Ми або виділяємо повний квадрат, або робимо скрут, так званий скрут. Ну, от зараз це просто скрут робиться тоді, коли не можна виділити повний квадрат. Зараз ми можемо виділити повний квадрат, значить, ось ми беремо х1 в квадраті, х1 в квадраті, і виділяємо повний квадрат з усіма членами, які містять х1. Значить, ми винесли двійку за дужки і виписали сюди в дужки усі члени, які містять х1. Тобто поза дужками у нас нічого з х1 не залишилось. Значить, тут для виділення повного квадрату, знову ж таки, треба знати, пам'ятати, розуміти таку формулу, що а плюс б плюс с у квадраті, узагальнення, так, формула скороченого множення, це є не що інше, як а квадрат плюс б квадрат плюс с квадрат, а тепер плюс усі можливі попарні добутки. 2аб плюс 2ац і плюс 2бц. От. І тепер ми виділяємо. Значить, дивіться, оце у нас йде на долю а, х1 – це наше а. Тоді оце наше а і оце наше а. І тепер, що у нас виходить? Оце наше а квадрат плюс 2а, значить оце приходиться на долю b. Тепер плюс 2а, тоді оце наше виходить c. Тоді за цією формулою, оці три доданки, які у нас були, ми тоді ще маємо додати три доданки. Значить, b квадрат оце у нас буде c квадрат. А оце буде у нас 2bc.
Оце 2BC. І те, що ми додали, оці доданки, ось ці доданки ми додали, оцей доданок додали, цей доданок додали, і цей доданок додали. Те, що ми додали в дужках, те за дужками ми віднімаємо. Ось вони. Угу. Ну, зрозуміло, так. Да. І залишається ще плюс 3 х куб у квадраті. Тобто виділяємо повний квадрат. Ну, це шкільний матеріал. А так, ще так. Я один раз показав, а там далі вже просто дивіться. Ну, принаймні, якщо не розумієте, то просто берете і робите з кінця. Тобто от ви маєте оцей вираз, да? Розкриваєте оці дужки і переконуєте, що ви отримаєте назад свою функцію. Угу. Ну, тобто от саме простий. Ми потім знаходимо, да. Угу. Простий спосіб для того, щоб це побачити. І так, значить, дивіться, ми виділили повний квадрат, ось, де стоїть змінна х1. Більше у нас ніде змінної х1 нема. І от тепер ми робимо перейменування змінних. Значить, оце ми позначаємо через y1, ось цю дужку. А все решта, що залишається, всі змінні, так і залишається. Х2 це у нас буде y2, х3 у нас буде y3. Але коли ми шукаємо матрицю переходу від, для змінних, то ми маємо старі змінні виразити через нові. Тобто, дивіться, у нас виглядає таким чином, що y1 дорівнює x1 мінус 1 друга x2 плюс 1 друга x3, y2 дорівнює x2, y3 дорівнює x3. Правильно? Mm-hmm. І ну, це ми виразили нові через старі, а треба старі через нові. Значить, ми маємо виразити х1, х2, х3. Ну, х2, х3 легко виражається, легко. А х1, значить, ми 1 друга х, мінус 1 друга х2 і плюс 1 друга х3 переносимо з правої частини вліву, міняємо місцями і підставляємо замість х2, y2, замість х3, y3. І тому ми отримуємо цей вираз. Угу. Зрозуміло, да. Тобто тут дуже важливо, старі змінні мають виражатися через нові. Угу. Так, ось ми виразили. О, і тепер... Далі записуємо матрицю. Да. Що? Да. І далі, да, і далі ми записуємо матрицю. Тобто от як ми бачимо ці коефіцієнти, так і пишемо. Один біля y1, да, ось він один стоїть. Тут одна друга біля y2, ось одна друга стоїть. Мінус одна друга біля y3, ось мінус одна друга стоїть. Біля y1 тут нічого немає, значить тут 0. Біля y2 тут стоїть одиниця. Ось ми написали 1, біля y3 тут нічого немає, значить ми написали 0. Так само для третього рядка. Оце матриця переходу до нових. Оця матриця переходу. Тепер починаємо, значить, перейменували, ось записали. Тепер змінну y1 ми виокремили. Тепер починаємо збирати змінну y2. Вона має бути тільки в одному місці. Ось у нас є y2 в квадраті, y2. Да? Значить, так само виділяємо повний квадрат. Так само додали, записали, ось виділили повний квадрат. Так само перейменували оце на змінну z1, оце на змінну z2, оце на змінну z3. Але знову ж таки записуємо старі змінні через нові. Старі, тепер Y у нас старі змінні. Тому тут у вас мінус, а ось тут плюс. Це за рахунок цього. Угу. І знову ж таки записали матрицю Т2. І після того, як ми записали, ми вже звели до цього, вибачте, до канонічного вигляду. До канонічного вигляду. Канонічний вигляд це передбачає, що тут може бути будь-які, мають бути лише квадрати. Угу. От ми записали до канонічного вигляду.
ось цей канонічний вигляд. Да. І тепер матриця переходу від початкового до кінцевого базису. Це просто, так як ми робили ці перетворення, це матриця S, ми маємо T1 помножити на T2. Якби у нас було T3, то ми після б дописали, помножили б на T3 і так далі. Наші ці дві матриці перемножаємо, отримаємо ось таку, і звідси ось наша остаточна підстановка. Тобто, якби замість x1, x2, x3 підставили б z, оці, то ми б отримали б те, що треба. Ну і в якості перевірки, знову ж таки, можна що зробити? Перевірити через матрицю. Значить, в цьому нашому матриця в базисі B, ось вона береться таким чином. Да, значить, підставили і переконалися, що всі коефіцієнти такі ж самі. От бачите, двійка, двійка. Мінус одна друга тут, мінус одна друга тут. Трійка тут. Трійка. Тобто все ми зробили правильно. Це був метод Лагранжа. Тепер за методом Якобі. Значить, ми обчислюємо головні мінори. Значить, дельта нульове у нас завжди дорівнює одиниці. Дельта перша – це цей мінор, який складається з двійки, він дорівнює 2. Дельта 2 – це головний мінор, це 2 мінус 1, і під ним мінус 1 – це 0. Да, ось вони. Оце визначник дорівнює мінус одиниці, і саме дельта 3 дорівнює мінус 3. Значить, за методом Якобі, якщо ми знаємо ці визначники, то канонічний вигляд дуже простий. Треба просто от скористатися ось цією формулою і отримали результат. Ну, скажімо так, нам пощастило, що тут повністю збігається з тим, що ми зробили методом Лагранжа. Да. Насправді це не обов'язково. Насправді це не обов'язково. Тобто такого може не бути, ну, про що буде свідчити наступний приклад. І тепер за методом Якобі ортогональний базис шукаємо ось в такому вигляді. Значить, оцей базис є 1, є 2, є 3, який ми маємо знайти. Ми його шукаємо в такому вигляді. А F1, F2 – це те, що задано. Так от, якщо F1, F2 – це те, що задано, то оці фі, 1, фі від F1, F1 – це є не що інше, як коефіцієнт в матриці, оця двійка. Ну, якщо це матриця оце, то це буде ця двійка. Фі від F1, F2 – це буде ось ця мінус одиниця. Тобто тут треба просто скористатися матрицею цього лінійного, білінійної функції. Матрицею білінійної функції. Значить, ми просто тепер умови, які мають бути. Базис має бути ортогональний, тобто Е2 має бути ортогонально до Є1, який породжується вектором F1. Да? Значить, фі від F1 Є2 має дорівнювати нулю. Значить, оскільки це білінійна функція Є2, ми підставили оцей вираз, в якому ми шукаємо, розписали, да? І ось маємо наше лямбда 1 невідомо. Значить, оце значення ми знаємо, це двійка. Оце значення ми знаємо, це мінус одиниця, підставили, прирівняли до нуля, і звідси знайшли, що лямбда 1 дорівнює 1 друга. Значить, так само ми шукаємо оці мю 1 і мю 2. Використовуючи, що фі від F1 є 3, і фі від F2 є 3, дорівнюють нулю. Так само ми отримаємо систему двох лінійних рівнянь з двома невідомими, розв'язуємо її і отримуємо матрицю μ1, μ2. Підставляємо ось сюди, ось ми отримали, але записуємо у стовпчик, тому що це нові вектори виражаються через старі. Да? Тобто, пригадуєте, перший семестр, тут у нас має бути, ось тут у нас стоїть Е1, Е2, Е3, а ось тут у нас стоїть F1, F2, F3.
І так само через змінні. Значить, це х1, ось як бачимо, так і записали. Старі змінні через нові. Угу. Значить, приклад А зробили, і приклад Б. Значить, я пропоную для скорочення часу, тут єдиний момент, як все решта тут, здається, так само, як і у прикладі А. Ні, тут два моменти. В методі Лагранжа, значить, дивіться, ось у вас настав випадок, ось ви, тут можна виділити повний квадрат, ось ви виділили повний квадрат, ось він, да? Угу. І ось зробили. А ось тут ви отримали, ось тут повного квадрату нема. Тобто нема, угу. Ви не можете виділити повний квадрат, тому що у вас немає ні Y-квадрат, Y2 у квадраті, ні Y3 у квадраті. Так от, в цьому випадку для цих змінних виконується скрут. Оце формула для скруту. Ось вони. Угу. І тоді це по факту Y2 на Y3, це є не що інше, як різниця квадратів. І підставши, ми отримаємо одразу... канонічну форму. Так само шукаємо S, як T1 на T2, так само знаходимо оцю формулу переходу, все добре. Перевіряємо також все в порядку. Тобто, якщо ми перевірили, оця перевірка, все нормально. Тепер далі. Якщо шукати методом Якобі для цієї функції, да, для функції B, методом Якобі, то тут виходить одна штука. Дивіться, оця матриця визначних, оцей головний мінор, 1, мінус 1, мінус 1, 1. Ось. Угу. Так от, він дорівнює нулю. А це означає, що за у формулою Лагранжа, ось тут ми на нього поділити не можемо. Тобто цим методом Якобі, вибачте, за методом Якобі ми маємо поділити на дельта 2, це значить, що ми скористатися не можемо. Але ми не можемо скористатися цим напряму. А можемо спробувати, так би мовити, обманути. Обманути яким чином? Просто змінимо порядок змінних. Будемо вважати першою не х1, а х3. Тобто поміняємо місцями х1 і х3. Тоді х3 стане першою зміною y1, а х1 стане третьою зміною y3. І тоді ми просто, насправді це ми, так би мовити, змінили порядок, поміняли місцями два рядки і два стовпчики, отримали ось таку матрицю. А от для неї все добре виконується. Для неї все шукаємо, форму знайшли, так само знайшли перехід от від цієї Y до Z, але нам ще треба пригадати, що насправді ми робили оце перетворення S нульове, поміняли місцями. Значить, остаточно ми маємо ось таку відповідь. Так, ну, наскільки міг, але я так дивлюся по часу, так само, як і минулий запис відбувся. Да. Як би ми не старалися обманути, як ми неможливо. Ну, нічого, закінчуйте запис. Все тоді, питань немає, так? Ні, нема. Закінчуйте запис. Так.